Доброго дня! Сьогодні одержала посилку від інтернет-магазину Мило Опт. Давайте подивимось, що там. В першу чергу видаткова накладна. Так, щоб було добре видно список. Так, зараз це подивимося, що це. Замовляла 6 кілограм білої основи і 6 прозорої. Два, три, чотири. П'ять і шостий кусочок. І прозорий. Один, два, три, чотири, п'ять. І шостий я вийняла. Ось він знаходиться. Так. Ну. І мене цікавить новий пакетик. Замовляла. Попробуємо з цього сайту товар. Порівняємо з іншими. Сама не пам'ятаю вже, що замовляла. Замовлення робила 19 квітня, а проплатила 21-го. І сьогодні в нас 14 число. Я лише сьогодні 14 травня. Я лише сьогодні його отримала. Так, тут і хруті, масло, знову ж таки, вітамін А, жасмин, так, фарби, та що ж це таке? Перше замовляю на цьому сайті. Будемо пробувати
якість мила, мантушки. Хотілося б, звичайно, щоб доставляли товар набагато швидше. Я як вперше замовила на цьому сайті, то вже і перелякалася, що не доставлять, що не хороший сайт, але ні. Вже узнавала. Так, це ті білий просто. Так. Начебто все є, але потім пройдемося ще по списку. На всяк випадок знімаю все. Так. Так. Щось десь потекло. Чую на пальцях. Точно якась отдушка, напевно. І ось бутилочка липка. Цікаво, що бутилочки, ну давайте зараз попробую відсняти, не повні. Погано видно зараз. Так, на жаль. Прервалось відео. Хотіла показати, що бутилочки не повні. І тепер я не впевнена, що тут є заявлених 10 мл. Ага, оце вони повиливались, бо ось інша бутилочка. Тут більше. Так, ну це не є дуже добре. Щось десь допотекло, це однозначно, бо аж усе ж прилипає все. Ну, ось таке моє перше знайомство. Побачимо, як буде далі в роботі. Ну, піду робити гарне милко. Дякую за увагу. До побачення.